В той час, коли ми вимагаємо від світу розірвати відносини з усім російським, самі вже роками не можемо змінити роки на меморіальному комплексі у Луцьку початку Другої світової війни. Чому так сталося і як це виправити, будемо говорити сьогодні у програмі «Актуально». Мене звати Наталка Коваль, вітаю вас. Разом зі мною у студії Леся Бондарук, представниця Інституту національної пам'яті. Вітаю. Насправді хочу почати з того, що мене дуже останнім часом дратує, це коментарі в соціальних мережах, де всі пишуть «не на часі». Йде розмова про мову – не на часі. Йде розмова про церкву – не на часі. Йде розмова про якісь от зміни, як на меморіальному комплексі, коли і в групах це обговорювали. Точно знайдеться кілька людей, які напишуть «та давайте вже після перемоги». А потім вони скажуть – не на часі також, тому що треба відбудовувати, треба ще щось. Спочатку економіка. Нам всі роки незалежності казали, що спочатку треба економіку побудувати, зробити сильною економікою, а тоді вже культура, наука і так далі. І чим завершилося? Війною і зруйнуванням цієї економіки. Тобто оце твердження не на часі, воно в корені неправильне, завжди треба змінювати і якомога швидше. І це треба робити паралельно з усіма процесами, цілком природньо. Знаєте, я вже думала про це не на часі і вирішила, знаєте, напевно, дійсно не на часі, бо в нас було надто багато років це змінити, і ніхто навіть про це якось у владних кабінетах не дуже над цим задумувався. Я знаю, приїздив до нас там історик Вахтанг Кіпіані, десь там запостив, всі в групі написали, о, так, так, потрібно, і все, типу, питання заглохло, так би мовити. Чому до цього це вже не відбулося? І що, власне, радянського є в нашому меморіалі Луцькому? Ну, передусім скажу, чому влада не наважувалася. Наша влада завжди мала у своєму минулому комуністичний шлейф. Той самий Микола Романюк, попередній мер Луцька, він, коли балотувався вперше, його активно підтримувала комуністична партія Волині. І він теж виходить із тих комсомольських кіл, і були певні такі джентльменські зобов'язання. Тому що коли ми проводили декомунізацію із перейменуванням вулиць, то перші 11 вулиць перейменовувати, він казав, я нічого не маю проти, але я на себе таку відповідальність не візьму. І мене уже тоді, в 2015 році, дивувало, як так, взяти відповідальність нести владу і, будучи при владі, не нести відповідальність за виконання законів. Тобто це закон. Це обов'язок – виконувати закон. Причому виконувати закон – обов'язок однаковий як для міського голови, депутата міської чи обласної ради, так і для звичайного громадянина, який не є представником влади. Ми всі рівні перед законом, але нас усіх рівняють виконувати закон, причому самі користуються законами вибірково. Цей закон я виконаю, він популярний, мені додасть іміджу, а цей, скажу, не на часі. Так, як говориться, сьогоднішній міський голова Ігор Поліщук, у нас лишилося 5 вулиць завершити декомунізацію. У серпні минулого року це рішення на 3 вулиці було поставлене у порядок денний. І він знімає це питання, там було 3 питання, він їх знімає просто з розгляду. Це робиться не вперше. Це свідоме ігнорування. Але нагадаю, що сам Ігор Поліщук свого часу у молодості балотувався в органи влади від соціалістичної партії. Отже, я підозрюю, що ще досі є якісь, можливо, джентльменські, а можливо, й не джентльменські зобов'язання. А про які вулиці йдеться? Ми вже так від меморіалу відійшли, але почнемо, можливо, з вулиць. Так. Йдеться про вулицю Ярощука. Тимошенка, вона, здається, мала бути проведена. Так, так, так. І пройшли громадські слухання, дотримана повністю вся процедура. Справа лише за голосуванням депутатів. Але, щоб голосувати, вони мають мати в порядку денному, то раз. А по-друге, не мати вказівку міського голова, який, як Чечетов, керує голосуванням наших міських депутатів. Вручну. За це голосуємо, за це не голосуємо. От. Далі вулиця Федорова, генерала НКВД. Бачите, закон про декомунізацію захищає тих, хто брав участь у вигнанні нацистів з України.
брав участь у боях. Але це не стосується людей, які були представниками радянських спецслужб і мають на своїй біографії злочини проти українського народу. В даному випадку Олександр Федоров був генералом НКВД і його партизанський загін чинив злочини проти місцевого населення і не тільки проти борців за незалежність України, і там дуже довгий список. Це друга вулиця. Третя вулиця Боженка на магістральну Олександра Федорова на воїнів-добровольців. Далі на магістральну вулицю Боженка, який теж був представником радянських спецслужб і, відповідно, підлягає декомунізації. І ще двоє російських військових, Нікішева і Говорова, які брали участь у боротьбі з органами, скажімо так, з війні з УНР. Так? Що цікаво, що це район Дубенської, де в нас пам'ятник героям Крут. І коли сьогодні міський голова вшановує пам'ятник героїв Крут, то хай оглянеться на дві сусідні вулиці, названі іменами тих, кого ті крутянці, хто тих крутянців убивав. Причому, дуже цікаво, вулицю Говорова і вулицю Нікішева ми пропонуємо перейменувати на вулицю Чубинського і вулицю Вербицького. Тому що там є подібні вулиці, названі на честь митців і культури української. І, відповідно, воно дуже гарно би гармоніювало. У нас це автор гімну України і автор музики до гімну України. Ми не маємо такої вулиці. Всі громадські слухання пройшли, і вся процедура цілком дотримана. Але міська рада за помахом міського голови відмовляється виконувати закон. Я дуже сподіваюся, що на найближчій сесії, знаєте, тому що зараз дуже активно це обговорюють, як ніколи в соціальних мережах, кожного разу, можливо, все-таки винесуть на сесію цей проєкт рішення і проголосують. Я би дуже хотіла, щоб вони згадали про совість. Про те, що вони перед законом рівні так само, як і кожен з нас. От і все. Тому що, якщо вони цього не зроблять, це зроблять їхні наступники. Якщо це не зроблять сьогодні, то це зроблять завтра чи післязавтра. Закон не відмінений і не буде відмінений. Вони можуть бути змінними при владі, а цю норму мусово виконати. Однозначно. А скільки загалом вулиць перейменували? Перейменували багато вулиць. Перша хвиля – це було десь 11 вулиць, тобто 10 вулиць і провулок. Друга хвиля, там було підготовлено близько 35 вулиць і провулок, там і 2 чи 3 провулки в тому числі. І от з того списку 35 лишилося 5. Я ще хочу вас перепитати, бо знаю такі випадки в інших містах України, коли самі мешканці не хотіли, щоб їхню вулицю перейменовували, бо вони там спокон віків звикли, ще щось таке. Таке бувало в Луцьку? У нас деякі мешканці повісили на будинках, там, де вулиця Федорова, табличку вулиця Івана Федорова. Тобто зміна не Олександра, а на Івана Федорова. Але ми маємо збірник, виданий Луцькою міською радою, спільно з луцькими краєзнавцями, де є історія кожної вулиці і де чітко написано, що вулиця названа на честь Олександра Федорова, тобто генерала НКВД. Знову ж таки, в законі про декомунізацію йдеться про перейменування, а не зміну аргументації чи там пояснення назви. Тому не можна, наприклад, перейменувати Жовтневу на Жовтневу на честь місяця, а Вересневу чи там Федорова на Федорова. Тобто, якщо перейменувати, це змінити назву. Гаразд, якщо говорити вже не про вулиці, а про меморіал, тому що знаю, знову ж таки, дуже багатьох людей, які кажуть, а що ж там змінювати, що не так, ніби все добре. Що не так з меморіалом? Ви знаєте, вчора пройшлися меморіалом, і мене огорнув дуже великий сум, направду. Тому що, якщо би йшлося про те, що це місце пам'яті, то воно в дуже занедбаному стані, направду. Чому? Колишній католицький цвинтар, де були поховані вояки війська польського, і дуже багато серед того війська було волинян, які зобов'язані були служити у тому війську. Тому ми можемо говорити, що меморіал побудований на кістках поляків і волинян, і українців. От, в 77-му році в жовтні він був відкритий. Знову ж таки, чому радянська влада
відкрила меморіал у 77-му році, а не у 57-му, в 60-му. Так? Ну, досить дуже пізно відкрити цей меморіал. За той час відбувалися певні такі косметичні ремонти, там як десь плити падали, ще щось вони там рихтувалося, щось там мінялося по Бруківці. А зрештою ситуація виглядає таким чином, що ми сьогодні маємо. За паспортом існує ж облікова картка, паспорт, меморіал, де описано все до деталей, тобто розмір плит, розмір пілонів, розмір записів, що зображено на кожному там барельєфі біля скульптури батьківщини матері. І там, наприклад, скільки метрів має герб, копія герба, не герба, перепрошую, копія ордену перемоги над батьківщиною матері. Це зірка, правильно? Наскільки? Це копія ордена перемоги, він має 2 метри, це позолочена копія. І там зображення Кремля, напис «СССР» і «Серп і молот» на зірці. Тобто, уявіть собі, що якщо зараз хтось асоціює оту жінку, що на меморіалі, з батьківщиною матір'ю, ну то вона уособлює чи Росію-матушку, тому що зверху Кремль. І ніхто не може пояснити сенс. За законом по декомунізацію, копії нагород є копіями, а не нагородами. Відповідно, вони є символами пропаганди. І, власне, от весь меморіал, починаючи із отого ордена над батьківщиною, і далі по колу, де є там списки, такі от вони йде по колу частин, які брали участь у вигнанні нацистів із Луцька і Волинської області, то практично там ідуть списки частин, там така-то, така-то, і між ними копії ось цих нагород з зображенням Леніна, Сталіна, Серпа і Молота. Навіть ми вчора так звернули увагу, от орден Богдана Хмельницького, він не має ні зірки, ні Серпа, ні Молота. Ну, але це копія нагороди, це не нагорода, тому воно теж підлягає декомунізації. От, навіть там, де Олександр Невський, давалось би, руський князь, так, який боровся з монголами, от, і там втелющили, як клеймо, серп і молот на фоні зірки. Тобто навіть дизайнери нагород дуже-дуже кульгали у своїй фантазії. От, ми маємо ось це позначення, тобто всі ці копії нагород мають бути зняті. Ми маємо прославлення, напис на слава там всім частинам комуністичної партії, які там були. Тобто, зрозуміло, там, до речі, в цьому написі не вказано, що вони брали участь у боротьбі з нацистами. Там просто, які брали участь у боротьбі. А тут можна трактувати і як боротьба за встановлення комуністичної влади в Україні. Тобто це теж напис, який займається пропагандою. Навіть самий напис «Слава радянським партизанам» сьогодні викликає дуже неоднозначні асоціації. Чому? Ми сьогодні маємо цілі збірники, які опубліковані вже років 20 тому, документів про діяльність цих партизанських загонів. І те, що вони творили з місцевим населенням, і мародерство, і зґвалтування, і стріляння в спину своїм, загород відділи, і боротьба з борцями за незалежність України, тобто членами ОУН і УПА. І, наприклад, загін Федорова, він був виключно загоном із НКВДистів, які не брали участь у відкритих боях нацистами, вони просто займалися своїми спецопераціями по зачистці місцевого населення. І творили злочини проти місцевого українського населення. Тому напис «Слава радянським партизанам» – це, чесно кажучи, неправдивий напис, тому що були партизани, які дійсно покрили себе славою боротьби з нацистами. Це чиста правда. Але, на жаль, не всі. І коли ми маємо там напис про партизанський загін під іменем Миколи Прокоп'юка, то це той загін, який стояв в урочище Лопатинь,
який брав участь у боротьбі проти повстанців Колківської республіки, який брав участь у створенню, підіграванню, розпалюванню конфлікту між українцями і поляками у Другій світовій війні. Ну, і де ж тут про славу? Далі про пілони, про цей напис 41-45 роки. На сьогоднішній день, розумієте, 7 років, як я займаюся декомунізацією, і 7 років люди від звичайних громадян до громадських активістів пишуть до влади різні петиції, звернення зняти напис 1941 і отримують повне ігнорування або відповідь, що це треба робити дуже складно і так далі. Справа в тому, що питання про пілони, як і про назву «Меморіал Вічна Слава», назва його, піднімалося ще навіть у 90-х роках, що назва «Вічна Слава» не відповідає дійсності, тому що не всі ті, що там, наприклад, зображення Леніна, Сталіна, є варті слави. От, і що мала би бути якась інша назва. Відповідно, якщо говорити про зміни, то бажано було б у новому проєкті взагалі зняти ці дати, 41-45, тому що це було їх поставлено як означення радянського міфу під назвою «Велика вітчизняна війна». Цей міф був необхідний, тому що потрібно було відволікти увагу громадськості від того, що Друга світова війна розпочалася 1 вересня 1939 року спільно Гітлером і Сталіном. А увага акцентовувалася на німецько-радянський період війни, тобто 41-45. Причому 21-22 червня, 45-9 травня, а не 2 вересня 45-го року, коли Японія підписала акт про капітуляцію Другої світової війни. І це вважається завершальним актом. І відповідно, оцими от датами мало вкорінюватися пропаганда про міф Великої вітчизняної війни. Відповідно, воно не відповідає дійсності ні датуванню, але й інше зараз. За час незалежності, за оці 30 років, доставлено 6, а я б уже сказала, більше 6 пам'ятників. Чому? Тому що ми вчора побачили підготовку дуже гарну, якісну, дуже красиво викладену доріжку бруківкою з постаментом і з написом, що тут буде пам'ятник героям нинішньої російсько-української війни. Дуже красиво зробили, молодці, достойно зробили, але це ще один незаконний пам'ятник. Тому що за цей період влада брала на себе відповідальність. Справа в тому, що, нагадаю, меморіал – це відкритий у жовтні 1977 року. Він був зареєстрований як пам'ятка національного значення. Отже, він під охороною Міністерства культури, але на балансі, тобто балансоутримувачем, є Луцька міська рада. І, власне, з її дозволу відбувалися побудова і встановлення нових пам'ятників. Це і чорнобильцям, і афганцям, і хомщакам, і воїнам останнього призива, і Небесній сотні. Оці всі. І, власне, з її погодження відбувається також там ремонт оцей косметичний і всі дії, які відбуваються. І тут бачимо ще одне. Ось у паспорті йдеться про те, що півкругом, справа від обеліска розміщена стела з позначенням шкоди, нанесеного війною області, а також списки 107 сіл спалених окупантів. Стела виготовлена із залізно-бетона, облицьованого чорним лабрадоритом, розмір стели 65 на 2,5 на 0,35, на стелі 107 бронзових плит зі списком спалених сіл, рельєфне зображення, прокляття фашизму з бронзи. Оцього пам'ятника, внесеного в паспорт, на меморіалі немає. Тобто влада точно знає, чому його немає, коли його було знято. Це було зроблено за роки незалежності.
це не внесено в паспорт, тобто не зафіксовано в паспорт, що це демонтовано, нема пояснення чому. Тобто, з одного боку, влада каже, ми не можемо зняти дату 1941, бо це пам'ятка національного значення, це треба багато погоджувати. А як погодити демонтаж цілого барельєфу із 107 списком спалених сіл, там, так, там була дуже заядла дискусія між краєзнавцями і міською владою свого часу, де краєзнавці довели міській владі, що в цьому переліку не всі спалені на Волині села. Що не всі з тих, що є тут перелічені, спалені нацистами, що частина було призведене спалення радянськими партизанами, які спровокували нацистів або і брали в цьому і участь. І пам'ятник яких ще на тому ж меморіалі. І влада, щоб зняти оцей гострий конфлікт, тихенько сховала оцей пам'ятник, все красивенько замили, все, немає цього. А от з пілонами вони, як то кажуть, грають вар'ята. Дивіться, зараз ми говоримо про те, що вже щось почали там змінювати. Чи потрібно давно змінювати отак точково, чи все-таки комплексно підійти і повністю переробити? Розумієте, влада що найперше може зробити? Сказати, ну добре, ви нас дістали, нате вам 1939 замість 41-го. І скаже, ну ви ж просили, ми вам зробили. І хай вони спробують це зробити, тоді вони ще раз розпишуться, що вони не наша влада, або точно не та влада, яка дбає за пам'ять і за національну історію. Тому що є паспорт, є чиновники, які отримують зарплату за те, щоб документація була у них у порядку. Це не порядок по документації. Ви балансоотримувачі меморіалу, ви вносите туди нові пам'ятники, але не заносите їх у документи меморіалу. Тобто, якщо якийсь придурок з кайлом їх попсує, то це буде дрібне хуліганство. Бо цього немає в пам'ятці, воно немає в плані передбачено. До речі, за паспортом там є вказана цікава штука, що меморіал є радіофікованим, і там зобов'язано кожен день постійно грати тиха, тужлива музика 77-го року. Цього давно вже забули і цього давно немає, як і не горить вогонь у гуздичці. От. Але йдеться про те, що потрібно впорядкувати документи. Тобто владі потрібно нарешті призначити архітектора, яким зобов'язаний виконати робочі завдання, чи сам, чи з групою інших фахівців, чи це будуть архітектори міської ради плюс обласної влади, от, чи це буде залучення ще якихось фахівців, можливо, міжнародного характеру, можливо, київського масштабу. Але влада мусить нарешті впорядкувати те балансоутримувачем, чого вона є. Зробити фахівцям, зобов'язати фахівців виконати свою роботу. За що вони отримують зарплату? Думаєте? Розробити новий план, внести ці пам'ятники, що вже є, аргументувати, чому і як вони з'явилися, для тих, хто буде затверджувати в Мінкульті. От, передбачити місце на ті пам'ятники, які плануються. Останній пам'ятник був поставлений у 20-му році, минулого року, у 21-му році, пам'ятник десантникам, ніхто крім нас. Вже передбачений пам'ятник героям російсько-української війни. Передбачте це у планах. Далі, посилайте гонців в Мінкульт, домовляйтеся. Є два способи. Дати, хай вони затверджують, а тоді виконувати і реконструювати з очищенням всього. І від комуністичного, і... Тому що там потребує ремонту не тільки... Тобто, якщо вони знімуть оці копії нагород і те все, то від меморіалу лишиться дуже бліда копія тільки в другій половині, бо там поховання, і те поховання за законом захищено, законом про декомунізацію воно захищено. Там поховано 9 героїв Радянського Союзу, і там є поховані бійці, які виганяли нацистів з Луцька і з Волині, причому, знову ж таки, ті бетонні плити. Я сумніваюся, що вони всі збережені, вони не достатньо доброму стані, вони в дуже незадовільному стані, тому що видно, що якщо є родичі тих людей, які там поховані, то на цій старій плиті ще одна і там є якийсь догляд, всі інші перекошені, криво,
отак напризволяще лежать. Це не вшанування пам'яті. Ви кожен раз ходите 22 червня. Невідомо чого 22 червня наша влада туди ходить. Що було 22 червня? Нацисти напали на СССР. Один агресор напав на другий агресор. Так, у нас почалися бойові дії. Але при чому тут меморіал і ці люди, які там є, які просто пізніше прийшли і пізніше загинули? І вони ходять туди, вони стоять, промови читають, дивлячись на ці перекособочені плити, і ні в міського голови, ні в його заступників не виникає бажання порахувати хоча б, чи вони там всі, як зазначено у паспорті. Не виникає бажання хоча б рівно, гарно впорядкувати їх, хоча б обсадити квітами, щоб люди там не вигулювали собак. Як ви думаєте, події цього року змусять владу переосмислити якісь певні речі, як мінімум навести лад з тими ж документами, щось змінити на меморіалі, крім там назви 41-й на 39-й, хоча не факт, і що це зроблять? Я в цю владу не вірю, у цю міську раду і в цього міського голову не вірю, тому що вони цинічно викручуються від виконання своїх обов'язків. Знаєте, нещодавно один із начальників профільного управління, Олександр Котис, коли його запитали за меморіал, він сказав, це не можна чіпати, бо це витвір мистецтва. От мені цікаво, де він там побачив витвір мистецтва і який після того з нього фахівець. Якщо не говорити про місто, все-таки з надією на те, що буде в області, якщо... є багато таких подібних випадків, де ще декомунізація не прийшла. Цих випадків багато. У нас такий меморіал є в Ковелі, який потребує так само впорядкування. В Нововолинську такі меморіали є в кожному колишньому районному центрі. І, знову ж таки, ми маємо показувати приклад. Якщо ми наведемо лад, так? Як обласний так. центр. Зрештою, розумієте, мене болить душа за що? Багато років поляки через польське консульство добиваються встановлення там хреста в пам'ять тих поляків, які там були поховані. Цілком справедлива вимога. Цілком її поділяю. Хоча я додаю до цього від себе, що я б також ще поставила хрест в пам'яті тим волинянам, які служили в польську військову і теж там були поховані. От, але влада всі ці роки готова поставити ще й цей хрест. Тільки їм заважає декомунізація. До мене кілька разів підходили і казали, ну, може, ти все ж таки поступишся декомунізацією, ти все. Я кажу, при чому тут я? Я просто виконую свій обов'язок, говорячи про те, що треба зробити. Вони готові з одного боку і поставити піти на поступки, а з іншого боку вони бояться це зробити, тому що почнуть казати, ну от, як декомунізацію провести, як привести все до ладу, дійсно впорядкувати, то ні, а так пішли. Тобто вони дуже непослідовні у своїй політиці. І знову ж таки, розумієте, якщо побачити, як виглядають меморіали часів Другої світової війни у Польщі, в багатьох інших європейських країнах, мені соромно, тому що наш у дуже плачевному стані. Це соромно, але їм не соромно принести раз у півроку квіти, піти і казати не на часі. Якщо їм не соромно, це свідчить про якість такої влади. Якщо сьогодні громадські активісти їх заставлять це зробити, я визнаю, що вони мужики. Якщо не заставлять, не мужики. Ще хочу вас перепитати, сподіваємося, що все буде добре з тим, і вони це зроблять. Але хочу вас перепитати, все-таки ви згадали про поляків і сказали, що десь в якихось моментах соромно за те, що відбувається в Україні, коли ти бачиш, де є подібні меморіали в Польщі. Тут можна було б, розумієте, зняти написи всіх пілонів, оці дати
належний напис, який би свідчив про те, і про всі ті пам'ятники, які є, і про Другу світову, і про ті всі етапи історії, про які свідчать ті пам'ятники. Дати на другому пілоні якусь цитату вражаючу, яка заставить кожного, хто заходить, задуматися. Зняти той Кремль. Скульптура може бути. До неї питань нема, це скульптура, ради Бога. От, але Кремля зверху не повинно бути. І, зрештою, зробити дуже багато ж можна різних інтерактивних речей. Впорядкувати набагато гарніше. І зробити це так, щоб це не просто було місце для прогулянки старших людей, мам з візочками, прохідна частина. Щоб це дійсно працювало на пам'ять, на нагадування, від коли ти туди зайшов і до того часу, коли ти з того вийшов. Щоб там були вражаючі моменти, вражаючі розповідями, вражаючі нагадуваннями різними. Сьогодні, слава Богу, прогрес у створенні оцих музейних, скажімо так, інновацій дуже пішов далеко вперед. Ми на рівні відсталої Африки у порівнянні з цьому. І можна це зробити. Було б бажання, душа до того плежала. І совість якась би прокинулася б в данині, в пам'яті тих, про кого йдеться. Минулого року чи позаминулого року була в концтаборі Майданик, і я була шокована. Це біля Любліна, це дуже близько до нас. Так. Наскільки серйозно, наскільки глибоко люди підійшли до цього і як вони це зробили. І цього вже року були в Киселині, де знову ж таки відбувалися різні події, куди приїжджають щороку євреї, бо там є єврейське поховання, є меморіальна дошка, куди постійно приїжджають поляки, де є знову ж таки, де розміщені є меморіальні плити з усіма перечисленими, а чогось українського в українському Киселині там немає. Та ми маємо в кого вчитися, зрештою, тих самих поляків. Ми маємо багато що повчитися у меморіалізації. В них чудові приклади, і нам можна з них вчитися. Це наші добрі друзі, в яких ми можемо просто вчитися, нам не треба йти далеко. Але ми просто підтримуємо вмерлий Радянський Союз у меморіалізації. Сподіваємося, що він після цієї боротьби помре в усіх наших українських головах і просто викоріниться, і що його вже це не буде. Це було б добре, але це дуже ідеально. На жаль, це ще працювати, знаєте, коли сьогодні кажуть про декомунізацію, коли кажуть про потребу перейменувати російські вулиці з російськими назвами, то я нагадую, що оце є деколонізація. А це другий етап декомунізації. Тобто нам завершити декомунізацію і обов'язково перейти до деколонізації. Тому що ми колонізовані ще з часів Російської імперії. Вулицями Пушкіна, Лермонтова і так далі, і так далі. І, власне, в часи декомунізації ми вже забрали вулицю Панфілова, Островського, Красовського, Ватутіна. От, ми перейменували на належні назви. От, але ми почали, треба завершити. Але щоб завершити, ми не можемо голосувати. Ми можемо підібрати назви, провести громадські слухання. Тобто ми працювати хочемо і можемо. Але ми постійно зустрічаємося об те, що каже наш міський голова. Не на час. Далі, ще одне скажу, тому що воно болить. Слово «не на часі» підкріплюють тим, що, ну, от, в нас же ж в Луцьку понад 50 вулиць російських діячів, от, що це ж треба багато коштів, навіть на виготовлення табличок. Все дуже просто. Наш міський голова може один місяць не виписати собі коханому премію, і цих коштів вистачить покрити все. Всі вулиці змінити. Але бачите, ми з вами говорили на початку про цих 5 вулиць, а якщо ще додати цих митців, так як ви кажете, Пушкіна, а це ж в самісінькому центрі, на Лесі Українки, поблизу Лесі Українки. Я навожу завжди один приклад однієї вулиці. В кожному великому населеному пункті України, не тільки Волині обов'язково і України, як і у всіх країнах колишніх Радянського Союзу, є вулиця Щусєва.
Хто такий Щусів, ніхто не знає. Хіба погуглить. І то, якщо не лень. Архітектор мавзолею Леніна. У нас на вулиці Щусєва 17-та школа. Ну, здавалось би, якого милого нам вулиця з цим іменем? Ніколи не знала, що вулиця Щусєва, вона просто дуже популярна в Луцьку, постійно про неї туди їдуть, ще щось таке, і школа, як ви кажете. Ну, знати, ніколи б не подумала. Це теж дуже перший кандидат на перейменування. І знову ж таки, влада при бажанні може зробити всі умови для того, щоб перейменування не вдарило по кишенях людей. Тобто одна-дві премії чиновників покриють вартість табличок. А їхні розпорядження щодо ЦНАПу дозволить людям перештампувати в паспортах, кому потрібно там якісь юридичні особи, безкоштовно. Це, до речі, чому декомунізація відбулася в цьому плані легко? Тому що законом було передбачено, що зміна назв за законом про декомунізацію відбувається за державний рахунок. Є служби упорядкування комунальних служби, так? От які називаються служба благоустрою міста. От. Там у кошторисі щомісяця передбачені кошти на благоустрій, заміна табличок, ще щось. Але кожен місяць не міняються таблички на вулицях. Це якщо десь якось зіб'ється, перекособочиться, якісь вандали поруйнують, в них є кошти на заміну цієї таблички. То зрештою, можна один раз ті кошти, які щомісяця туди йдуть, ціле за спеціальною графою, використати саме на те, на що вони передбачені. Це ж так просто, здавалось би. Але все в наших головах насправді. Людям забивають голови, що за це треба багато грошей, що зараз не на часі, бо війна, що це нас пересварить і так далі. Ні, все в наших головах. І навпаки, час не сваритися, а об'єднуватись навколо і ідеї. Робити нову Україну, так, і робити нову життя. Україну. Дякую вам за сьогоднішню розмову. Дякую. Дуже багато для себе нового відкрила. Дякую вам. Дякую вам, наші телеглядачі, що були разом з нами по той бік екрану. Нагадаю вам, що гостею студії була Леся Бондарук, представниця Інституту національної пам'яті. Це була програма «Актуально. Все буде Україна».